Розпочинаємо статистикою. На Донеччині ще 2 смерті від коронавірусної хвороби. Новими жертвами стали вугледариці, жителька Мар'їнського району. За минулу добу, 22 вересня, в області зафіксовано рекорд за кількістю нових хворих. COVID-19 було діагностовано у 129 осіб. 48 у Краматорську, по 14 у Мирнограді і Бахмуті, 11 у Маріуполі, 9 у Вугледарі, по 7 у Волновайському і Мар'їнському районах, по 5 у Селидовому і Слов'янську, 3 у Костянтинівці, по 2 у Бахмутському районі і Лиманській ОТГ, по 1 у Покровську і Великоновасілковському районі. Загалом з початку епідемії на Донеччині захворіли 2634 людини, 1469 пацієнтів уже одужали.